Доброго дня всім, хто тут зібрався нині. Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день вишиванки. Міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створені та носіння етнічного вишитого українського одягу. У цей день кожен охочий долучається до свята, одягнувши вишиванку. Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» у 2006 році запропонувала студентка факультету історії Чернівецького університету Леся Воронюк. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та викладачів цього факультету. Та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня, і сьогодні ми його святкуємо громадою новоствореного Калузького району, який об'єднує в собі безліч різнобічних територіальних громад. Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, колесенці, купані хвилини, світло і тривогу у вірші. Вишиванка – дитинча, Карпати, що квітки звиває в переліт, материнські ласки, усміх, тата, прадідів пророчий заповіт. Thank you.
можна поаплодувати, дійсно. Українська сорочка-вишиванка. Вона вібрала в себе теплоту сонця і запах трави, шум гаїв і голубінь небес. Всю розкіш землі і смуток чарівної пісні. Це не лише витвір мистецтва, а й наш із вами оберіг. Бо закодована одвічними життєдайними знаками сонця, землі і води. І захищає така сорочка, і сили вона додає. До слова вітання запрошуємо голову Калузької районної державної адміністрації Жанну Табанець та голову Калузької районної ради Михайла Лавріва. Щиро вітаю усіх із святом самобутньої, неповторної і барвистої української культури з Днем Вишиванки. Це національна святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок поколінь. Зв'язок, який не переривається віками. Вишита сорочка є і буде оберегом та символом великої любові, добробуту і краси. Як веселі узори нашої вишиванки встелили біле полотно, так нехай кожного з нас встеляє шлях чистої любові і поваги один до одного. Щиро бажаю всім нам пам'ятати і примножувати наші добрі українські традиції. Передавати їх з покоління в покоління. Нехай сьогоднішнє свято зітре всі кордони і об'єднає українців по цілому світу. Нехай вишиванка вашої долі завжди буде встелена любов'ю і миром, родинним добробутом і щастям. Дорогі краяни, щиро вітаю вас з чудовим святом національної єдності, автентичності, самобутності української культури, святом вишиванки. Сьогодні мільйони людей не тільки в Україні, а по цілому світу, в селах і містах, в тилу і на фронті одягають вишиті сорочки. І це символізує відродження української нації, українського духу. Адже вишиванка для кожного з нас – це є сакральна річ. В її орнаменті вкладено сліди історії нашої країни, історії нашого роду. Вона несе в собі духовне багатство, високу мудрість та традиційний зв'язок багатьох поколінь. Шановні українці, ви щиро серце сьогодні, цей світлий день. Бажаю кожному з вас, щоб вишиванка вашої долі була щедро вписана миром, родинним добробутом та щастям. Щиро дякуємо за вітання. Україна – це чарівний і благодатний край. І в ній із сивої давнини живе мудрий і добрий, творчий і натхненний народ. Саме тому, мабуть, наш народ і подарував світові неповторну українську вишиванку, за якою нас упізнають в різних куточках світу. Найкращий оберіг – це вишита сорочка. Бо вона захищає не тільки тіло від хвороб, але й душу від злих духів. Традиційно в Україні сорочку вишивали мати для сина чи доньки, вкладаючи у цей виріб свою любов, душу, думи, мрії і тільки світлі надії. А для вас наступне музичне вітання. Без боя.
ранку, смирепово вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мого хвиля жива, я по світу йду вишиванці, хай дивуються ген журавлі, Україна йде в вишиванці, Україна йде по землі. Усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишиванки. Вишита українська сорочка – це не просто одяг, це справжній оберіг, як і українська пісня. Будьте здорові!
ваших оселях розквітне калина. Оживуть птахи і квіти на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні та до вишиванки. Ще раз зі святом вас, дякуємо за участь у заході і слава Україні! Героям слава! Дякуємо!